Хо-хо, з вами Даня. Зараз я йду на вокзал. Я збираюсь поїхати в гості до своєї подруги, яка живе в місті Шідзуока. Шідзуока розташована південніше від Токіо, в 170 кілометрах від нього. Воно знаходиться на березі Тихого океану. Купила квитки на касі. Їх два, бо один – це базовий тариф, а інший – це квиток на шінкансен. Я вскочила в шінкансен, в якому вже зачинялися двері. Якщо б я в нього не вскочила, то я б просто почекала би наступний шінкансен, який був через півгодини. Зараз ви бачите, як я йду по вагонам з зарезервованими місцями. В шінкансені вагони діляться на вагони з вільними місцями і з зарезервованими. І я купила квиток на вільне місце, тобто я могла заскочити в будь-який шінкансен і зайти в вагон з вільними місцями і сісти на будь-яке вільне місце. Коли я заскочила в шінкансен, то я розгубилася і чомусь пішла у хвіст вагона, хоча вагони з вільними місцями були з першого по п'ятий. Тому я зробила таку прогулянку у хвіст шінкансена і потім назад в голову. Ну що ж, я приїхала в Шідзуока. Я доїхала за годину. Зараз я буду прямувати в туалет, так що покажу, які туалети на вокзалах. Вони всі безкоштовні. Всі туалети в Японії усюди безкоштовні і спроєктовані більш-менш однаково. Зараз я буду дезінфікувати сидіння. Такий антисептик є у більшості туалетів Японії. Зараз я пересідаю з шінкансен-лінії на лінію метро. У мене залишився із двох квитків тільки один. Другий шінкансенівський проковтнув турнікет. На жаль, як виявилося, базового квитка було недостатньо, щоб я вийшла із метро, тому мені прийшло ще доплатити 190 єн робітнику метро, щоб я вийшла. І так, я приїхала на станцію метро, де живе моя подруга. Подругу зовуть Настя, так далі я і буду її називати в відео. По дорозі до її дому можна зустріти молоді кладовища, також гарні люки і прикольні доміки, у яких навіть є сад. Це те, чого не побачиш в Токіо. В Токіо перед будинками зазвичай просто стоять горщики з квітами. Ну, вже попереду будинок Насті. І я зараз вам хочу показати, який сильний вітер знаходиться на першому поверсі. Це я не штовхнула свою валізу, це я просто її поставила, а вона під тиском вітру сама поїхала. Добре, що Настя живе на другому поверсі, тож я піднялась, як бачите. На першому поверсі немає квартир, бо в Японії дуже велика вологість, тож на першому поверсі зазвичай парковки. А от і Настя. Пока. Пока. Ну що ж. Поїхали назад в Токіо? Чи ні? Їдемо в центр, так що все окей. У нас по плану сьогодні перше – це поїсти, друге – це сходити в неко-кафе і третє – це знайти для Насті кепочку. Бо вона без кепочки зараз просто вмирає, а вона свою кепочку залишила в Києві. Як і своїх домашніх тваринок, криз та котиків. Ми їхали в вагоні поїзда метро, де був туалет, от бачите його на екрані, тому дуже неприємно пахло в вагоні. Ми приїхали на головний вокзал Шідзуока, на який я приїжджала на шінкансені, і шукаємо, де б поїсти. Ви можете бачити в закладах їжі отакі от вітрини, на яких знаходяться муляжі тієї їжі, яку ви можете замовити в цьому закладі. Я шукала такий заклад, де б не було серед муляжів або на картинках рису, і ми такий знайшли, але, на жаль,
На жаль, ми трохи прорахувались з тим, що на картинці рису не було, а виявляється, що в цьому закладі рис безкоштовний, скільки захочеш. І вийшло так, що я просто з'їла котлетку, яка й то мені не дуже сподобалась, і також трішки випила місо-супа, який був супер-мега-солений. А Настя молодець, вона доїла все, в принципі, ну майже все. От вона дуже довго їсть, раняє всяку їжу собі в напої, а я займаюся фігньою, просто знімаю саму себе, і от нарешті Настя доїла те, що було у неї в основній тарілці. Далі пішли в туалет. І тут я вам хочу показати, що є тут навіть місця, де можна засунути свій зонтик, щоб він не заважав. І так, далі ми йдемо в торгівельний центр, в якому знаходиться Неко-кафе. Так що зараз вийдемо з головного вокзалу на вулицю і зайдемо в іншу будівлю. По Настиному обличчю можна побачити, що я її вже задовбала. Я тільки приїхала, а вже задовбала. А от двері, які я думала, що вони роздвигаються, але тут виявляється, що їх треба самостійно відкривати. Я була в шоці. А оце панамки. І там є кепочки. Запам'ятайте це місце, ми сюди ще повернемось, тому що що? Пам'ятаєте, є третій пункт. Нам треба купити кепку для Насті. Ну а поки що Настю занесла в зоомагазин, щоб пошукати повідок для криз. Але поки що помітили тільки отакі ліжечка для собачок. Як вам? От ми прийшли в Неко-кафе. На ресепшені нікого не було, тому нам прийшлось трішки почекати біля ресепшену. Тут такі дерев'яні диванчики та столики. Півгодини в Неко-кафе коштує 660 єн, це 150 гривень приблизно. Тому дуже добре спроєктоване Неко-кафе, що ті, хто не можуть дозволити собі зайти всередину через фінансові вади, то вони можуть просто стояти біля скла і дивитися дуже довго на котиків. Коли вийдуть 30 хвилин, то кожні 10 хвилин буде 220 єн, це 60 гривень. Тож довго ти тут не посидиш, не порелаксуєш. Як вираховується час, скільки ти знаходишся всередині? Коли ви заходите, вам дається бейджик, який ти пікаєш на вході і пікаєш на виході. Він фіксує, скільки ти пробув всередині. На вході вам також роблять якийсь напій, який ви хочете. Це може бути кава, чай або солодка водичка. Я взяла собі каву, а Настя взяла собі солодку водичку з фруктиками всередині. В цьому Неко-кафе знаходиться 27 котиків. Я вам показувала кадр, де знаходяться їх фотографії на стіні, і там у кожного можна подивитися, як його звати. Цей котик схож на мого знайомого котика, який знаходиться в Києві. Настя також знайшла ще свого котика в цьому Неко-кафе, який також знаходиться в Києві. Я не була в українських Неко-кафе, я була тільки в Варшаві в трьох Неко-кафе, бо ми ходили з Настею. І тому я не знаю, як відрізняється це Неко-кафе від українського, але точно знаю, як відрізняється від варшавського. Бо в Варшаві там зазвичай дуже мало котиків в Неко-кафе, і там можна їсти людям, тобто або десерти, або навіть є в Варшаві раменне, Неко-раменне, де можна поїсти рамен і ходити гладити, фоткати, тіскати котиків. От. А тут в Японії не можна, щоб людина кушала в Неко-кафе. Або також не тільки в Неко-кафе, я була в японському капібара-кафе, де також вам просто давали напій.
Напій – це завжди, типу, як подарунок за те, що ви прийшли. Він входить в вартість того, що ти знаходишся в цьому неко-кафе. Варшавських неко-кафе не можна було кормити котиків, а тут котиків можна кормити. І ще як можна кормити? Тут стоять автомати, в яких лежить шарик, всередині якого є корм. Ти кидаєш в цей автомат 100 єн, це приблизно 27 гривень, і вивалюється цей шарик, який ти відкриваєш. Береш ложечку, бо чомусь тут не можна кормити котів із рук, бо, типу, є знак того, що вони тебе покусають. В цьому шарику приблизно 10 штучок сухого корму, і тваринки, коли чують, як із автомата випадає шарик, вони одразу починають всі йти на звук до тебе, до людини, яка зараз в руках тримає корм. І вони просто скаженіють. Якщо у тебе немає корма, то ти не цікавий цим тваринкам. Просто їм так на тебе пофіг, тебе не існує взагалі в цьому приміщенні. І коти постійно, кожний раз, йдуть до людини, у якої є корм. Тож, понятно, що я також вирішила купити корм, щоб якось мати популярність у тваринок. Ми провели в неко-кафе 40 хвилин. Це обійшлося нам 880 єн з кожної. І далі ми пішли дивитися на магазини. Поряд з неко-кафе був отакий магазинчик, де можна було купити собі собачку. Вони набагато миліші, ніж ці котики. А потім, звичайно, ми пішли по кепочкам. І що ви думаєте? Настя купила кепочку чи не купила кепочку? Зайшли в один магазин, там нічого не сподобалось нам, і ми пішли далі. Знайшли ще один магазин з кепочками, але теж Насті нічого не сподобалось. Мені сподобалася ця кепочка, вона така офігенна, я навіть думала, може її купити, а потім подумала, в мене стільки панамок. А оце йолка із шкарпеток, оце офігенно придумано. Далі ми зайшли в магазин дисків, а після цього в туалет. І я захотіла вам показати туалет для жінок з дітьми і також для людей з вадами руху. Також є в туалеті стіл для пеленання дитини. От він розкладається. І от тут, виявляється, навіть є сушилка для
рук, тому що сушилка для рук – це дуже така непопулярна річ в японських туалетах, і її рідко можна зустріти. А це я обляпалась водою, це дуже корисна інформація. Тут також можна купити сухі серветки. Також біля туалета є локери. Загалом локери є в кожному метро або в кожному торгівельному центрі, щоб можна було туди покласти якісь свої речі. Чи купимо ми взагалі колись кепочку для Насті? Не знаю. Ну і далі ми вийшли прогулятись і якось такі сіли-впали на лавку. І дуже довго там були. Не знаю, наскільки довго, більше ніж година, просто сиділи і розмовляли. На цьому це відео і закінчується. З вами була Даня і також була Настя. Чекайте на другу серію. До нових зустрічей!